Справедливість, соціальна справедливість – це той фундамент, на якому має базуватися нова країна. Сьогодні ми фактично будуємо нову країну. Так от влада, підготувавши, ви задали за проект Трудового кодексу, я хочу попередити наших і слухачів, і глядачів, до другого читання підготовлений проект Трудового кодексу, яким влада фактично людей найманої праці перетворює на рабів. Нагадаю, цей кодекс був прийнятий у першому читанні в листопаді 2015 року. І в нас були сподівання, що він буде суттєво доопрацьований до другого читання. Але та інформація, яку ми маємо щодо підготовки його, ми бачимо, що там суттєво обмежуються права. У першу чергу жінок, вагітних жінок, неповнолітніх працівників, коли роботодавець може звільнити кого завгодно, коли роботодавець цілими днями може стежити за найманими працівниками, коли роботодавець може без згоди найманого працівника перевести його на будь-яке інше місце роботи. Суттєво обмежуються права профспілок. Чому для радикальної партії важливо захист людей найманої праці? Тому що це та база, на якій будується країна. Не можуть без людей праці побудувати країну. У будь-якій країні людина праці на першому місці, вона в почесті, тому що людина праці створює додану вартість, тому що вона заробляє для країни потенціал, будує, мурує, відбудовує тощо. А коли у нас сьогодні, знову ж таки, за розмовами до Європи, як тодішній спікер пан Гройсман нам казав, що Європейський Союз для безвізового режиму нам треба новий трудовий кодекс. Нам трудовий новий кодекс, він повинен захищати не лише роботодавця, а в тому, чи у першу чергу, людей праці, тому що їх ніхто не захистить, якщо їх не захистить закон. А цим кодексом пропонується стосунки між роботодавцем і людиною праці перевести у їхні особисті стосунки. А держава десь збоку. Джентльменські угоди. Да, якісь, на жаль, не від більшості роботодавців не варто чекати джентльменських угод, тому що будь-який роботодавець переслідує одну мету – більше заробити і якомога менше потратити на зарплату, на соціальний захист, на путівки, на лікарняні і на все інше. Тому це завдання держави – захистити людину праці від роботодавця, особливо від недобросовісного роботодавця. Ми обома руками за роботодавців, бо це ті люди, які збагачують країну. Але вони це роблять руками людей найманої праці. І тому радикальна партія вимагає від влади припинити наступ на людей праці, і ми будемо їх захищати, не дамо в парламенті провести драконівський трудовий кодекс.